Національна скаутська організація України, мета якої – сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді. Зважаючи на те, що протягом року пластова молодь не має багато часу на виховну роботу, літні табори стають тим місцем, де можна надолужити згаяне і здобути чимало практичних знань та навичок. І все це проходить у формі гри. В основу взятий полк Української повстанської армії, який діяв колись у Карпатах. Це розвиток людини в формі гри. То вона щось вчиться і бавиться одночасно. Легенда табору – це Українська повстанська армія. Кожен учасник має псевдо своє, відповідно тих упівців, які тут воювали на цих теренах. От і по легенді, ми знайшли архіви, відкрили, виписали, які є псевдо, і собі учасники їх так само використовують. Так само організатори, які організовують виховники на таборі, вони так само мають псевдо цих, вже можна сказати, головнокомандуючих цього військового округу. Гра, але не забава. В ході неї діти здобувають цілком практичні навички – надання першої медичної допомоги, самостійне приготування їжі та орієнтування в незнайомій місцевості. До речі, навчає їх орієнтуванню прокурор, перший заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, учасник бойових дій на Сході України Максим Грищук. Зараз у нас теоретична частина, через кілька днів вони вирушають вже більш на практичні моменти. Це буде піший похід. Приблизно 130 кілометрів, і під час пішого походу вони будуть використовувати ті теоретичні знання, які ми їм зараз даємо на цій теоретичній частині, на цих лекціях. В таборі є чітка організація. Діти поділені на групи, де всі мають свої завдання. Хто хмиз збирає, хто їжу готує, хто за воду відповідає. Пані Зоряна в таборі – бунчужна. Вона – посередник, основна ланка комунікації між учасниками і проводом. Я зранку буджу дітей, я відповідаю за те, щоб вони всі лягли спати, щоб ніхто не шумів і вночі всі власне спали. В нас така система табору, що весь табір ділиться на 10 гуртків, і в кожному гуртку є сотник. Тобто це людина так само, якій вже є 18 років, і якраз це ніби моя команда, з якою я спілкуюся. Я їх збираю і розповідаю, що в нас далі, а вони вже займаються з дітьми. Самі учасники табору кажуть, що пласт – це стиль життя. Один раз сюди потрапивши, ти прагнутимеш цього щороку. Для кожного пластуна вже такий стиль життя. Якийсь момент ти вчишся і розумієш, що вже там ломка. Треба поїхати, треба вже знову вернутися в дощ, розпалювати мокрі дрова. Власне, так було перший день. І сюди всі приїжджають для того, щоб відчути цей кайф, особливо на ватрі, коли вже сама мандрівка, коли ми бачимо всі ці краєвиди, це все в комплексі йде разом. Дуже багато гутірок про мандрівництво, про природознавство, різне орієнтування, як орієнтуватися по карті, по компасу, дуже цікаві гутірки. Взагалі намагаюся як можна більше вібрати і засвоїти. Щось нове, не сидимо там вдома за комп'ютерами, а тут проводимо гарно час. Як можна зрозуміти, в таборі всесторонньо працюють над розвитком духу, тіла, волі та характеру. А загалом значення таких організацій у час, коли країна потребує розумних, відданих та справедливих патріотів, неоціненне.